Пішов я в магазин забирати собі джинси. От. Вайкікі. Хороша моделька. Вона вже на мені. От. Прямо як на мені. Утягнув, сидять добре. Буду брати. Так, дивіться, взяв таку курточку. Така на весну. Вот. Кармани є. Внутрішні кармани. Це вже є. Глибокі. Так, ой, що це буде? Ну, як вам? Так, дивіться, ще така куртка, як вона. З капюшоном. Так, зараз буду приміряти ці речі. Перший – це реглан. Ось отакі. Щоб закривати. Сквозний. Так, отакого кольору, отакого глядаю. Перший варіант, це збирається. Так, варіант 2. Отака от. Типа курточка. Так. З рукавами. Такі. Такі. Так. Ну класно, вообще по фасону класно. Варіант 3. Как-то так. 23 роги. Ну як, непогано. Напишіть, який із варіантів ви б вибрали. Це третій. Можна так розчіпнути. Кармани є. Так, і ще примірив таку курточку. Значить, такі застібки, потім без застібок можна, нема такої, значить, такі, удобні кармани, внутрішні кармани є, з одної сторони, і ще отут є. Ну, як вам? Оцініть, будь ласка. Напишіть, яку мені куртку взяти. Все, скупився.